тесарок теж. Вибирають одну і вбиваєте. Першого страуса купили неподалік звідси, в місто Миропіль. Це було приблизно в березень місяць. Привозили це от в цих вольєрах, от ідуть. Три страуса було, два хлопчика і дівчинка. Дівчинка Марго, хлопчик Славик і в останньому вольєрі хлопчик Паша. Страуси живуть парами або сім'ями, можуть доживати до 75 років. Та плідний період триває 15 років, каже Ігор Герасимчук. За сезон одна самка може відкласти до 40 яєць. Кожен птах на фермі має своє ім'я, каже чоловік. За його словами, у страусів різний характер. І якщо проводити з ними багато часу, то їх неважко розрізняти. Навіть знаю, яка самка, яке яйце знесла. Якщо я не бачив, де, звідки мені принесли його, то я знаю, де від якої самки, яке яйце. А воно розміром, чуть формою, кольором, всім відрізняється. Відрізняти їх дуже легко, в них теж свої вії, брови, форма дзьоба, форма ока, форма вуха, по кольору шерсті, шиї. Звісно, має Ігор Герасимчук і своїх улюбленців. Це Міша, Гріша. Вони альфа-самці, хочуть тут зайняти свою територію сильним характером. Допустимо, скажімо, два самці, до яких тяжко зайти в вольєр і з ними спілкуватися, тільки так. І те, що вони люблять танцювати. Такі вони живі, скажімо, більш всього. Артисти. Да, артисти. Страуси полюбляють овочі та фрукти, каже чоловік. Для своїх підопічних він готує суміші кормів та щоразу дає свіжу воду. Береже від протягів та стежить, аби не переїдали. У нас племінна ферма, ми тримаємо вагу до 120 кілограм, щоб не було. Тому що якщо самці, в основному самці, набирають лишню вагу, ламають лапи передні, якщо більше 120 кілограм. Такого більш сложності немає, так як, допустимо, навіть взяти свиню вирощувати, то вони в 10 разів менше їдять в день за свиню. На фермі в чоловіка нині живе три види страусів. У нас на даний момент є 16 чорноафриканських страусів, 6 австралійських ему і один американський нанду, так як він дуже рідкісний, дуже тяжко десь його знайти. На весну у нас має бути збільшення потомства нанду страусенят маленьких, мають бути ще додаткові види, має бути сірий нанду і ще плюс так само будемо довозити білого альбіноса нанду. Птахи адаптовані до морозів, каже Ігор Герасимчук. Сніг сприймають як розвагу, іноді його їдять. Для відвідувачів проводять екскурсії та дозволяють годувати птахів. Це в Україні ніде такої немає екскурсії, щоб було іменно три види страусів. Сніг їм подобається, це вже для них якесь як нове розлічення. Так же само в неї і дощ. Тож люблять дощ, якщо дощ, вони всі лягають, внутрі не ховаються, не заходять, всі лягають і на вулиці лежать. Окрім страусів, на фермі живуть куріпки, перепілки, фазани та цесарки. У найближчих планах – закупити нових птахів – ківі, друфу, павичів та глухаря. А ще, говорить Ігор Герасимчук, мріє влаштовувати страусині перегони та відкрите кафе, де можна буде скуштувати яєчню. Не кожен може дозволити купити яйця ціле, щоб вдома скуштувати, а якусь маленьку порцію людина може дозволити собі скуштувати, планується. В цьому році ми вже плануємо молодняк залишати деяку кількість собі, будемо тренувати, щоб вже воно було там на наступний рік. Проводити просто катання на страусах, щоб було. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.